Доброго дня, ранку, кому як. Я працюю security-інженером у Львові. Моя спеціалізація, скажімо так, це пентестинг, тобто тестування на проникнення. Взагалі, хто знає, що таке пудило, або чув, що таке пудило? Небагато людей. В принципі, це такий, скажімо так, місяць назад, це найбільший страх майже всіх ресурсів в інтернеті. Тобто це вразливість в SSL протоколі, яка дозволяла, скажімо так, теоретично і майже практично отримати кукіси, які передаються в вашій сесії. Ну, така, це скажімо так, практична реалізація того, як цю атаку можна використати. Ну, про що ми будемо говорити? По-перше, таку маленьку від про взагалі про сам SSL, про історію вразливості, які були в SSL, про трошки більше теорії про взагалі про криптографію, про симетричну криптографію. Для того, щоб зрозуміти, чому така атака існує, треба трошки зрозуміти взагалі, як криптографія працює. Зовсім трішки про XOR-функцію. Дуже багато людей кажуть, що вся криптографія – це XOR-функція і все, що навколо неї. В реальності майже таке є, тому що основне шифрування проходить через XOR в реальності. Просто там є ще більше, там, як це зробити краще, як це зробити веселіше. Саме таке головне – це якраз Padding Oracle Attack, це якраз то, на чому базується пудловразливість. І взагалі там детальніше чуть-чуть, як би можна було пудловразливість реалізувати на практиці. Тому що, ну, експлойтів в пабліку нема, але є теорія, яка скоріше всього працює. Через інакше би не було такої там, не знаю, шуму в новинах про цю вразливість. Зазвичай, коли є шум, значить хтось таку вразливість реалізував, але нікому не показав. Ну, взагалі, я казав, Пудл – це атака, яка заснована на Padding Oracle. Про це розкажу пізніше. Але саме цікаве, що Padding Oracle вперше був знайдений знову ж таки в СССР. Тобто, SSL – це там, криптографічний протокол, тобто він в себе містить і там, шифрування, і безпечна передача ключів, і там, захист для перевірки, дані були змінені, тобто це така велика мощна штука, який все ніби працює добре, але як ми знаємо, якщо є якась найменша частинка, яка працює погано, значить все працює погано. Так, до історії. Тобто, в 2002 році вперше була виявлена Padding Oracle атака у реалізації SSL, це, здається, було SSL Container, напевно. Після того, в 2013 році були виявлені такі атаки, як Twist, Crime, Lucky 13. Деякі з них, знову ж таки, були базовані на Padding Oracle атаці, деякі на time-based атаках. Нас це, в принципі, дуже цікавить. І в 2014 році знову була атака, яка знову базується на Padding Oracle. Тобто, ну, історія повторюється постійно. Як не можуть це пофіксити, вони фіксують в різних місцях, але як ми подивимося, це не так дуже просто реалізувати. Хардбліт. Ну, хардбліт це немає нічого такого, що відноситься до криптографії. Це просто вразливість реалізації OpenSSL, всі напевно чули хардбліт, так? Тобто, ну, косяк буває. От в реальності там не було помилок ніяких реалізацій, ні шифрування, ні там передачі якихось там безпечних ключів. Це просто був косяк в реалізації OpenSSL. Перейдемо до криптографії, тобто до комп'ютерної ери існувала криптографія, вона називалася там класична, тобто там заміна в алфавіті букв, там, заміна по багатьох, це процедури, мені підказують всякі різні. Ну, коли прийшла комп'ютерна ера, у нас є не слова, у нас є біти, байти, вже не так просто поміняти по алфавіту. Прийшли там різні типи алгоритмів. Ну, взагалі, майже всі, практично всі алгоритми шифрування вразливі до брутфорсу, тобто до перебору пароля. Через те, що ну, ключ маленький, а цим ключом може шифруватися величезна кількість даних.
Єдина організація, яка не вразлива до перебору паролів, називається OTP, це one-time pad або одноразовий блокнот. Тобто, коли наше повідомлення, знову ж таки, функцію XOR, шифрується з таким самим ключом довжиною, як повідомлення. Причому то має бути головне правило, що цей ключ виконується тільки один раз, і ні його частинка нічого не може потім використовуватися пізніше. Плюс цей ключ повинен бути абсолютно рандомний, тобто ніякі там псевдорандоми, біля псевдорандоми, абсолютно рандомний. Тобто цю умову виконати дуже тяжко. Через це, якраз то ще розказав, що тоді він до невразливий до брутфорсу, тому що всі варіанти, які ми будемо перебирати, ймовірність однакова. Ми не зможемо визначити, чи там був плейн текст правильно розшифрований, чи неправильно. Симетрична криптографія. Симетрична криптографія використовує один ключ, тобто один ключ використовується для шифрування, і в неї входять два типи такого шифрування, це тобто блочне шифрування і потокове шифрування. Потокове шифрування — це чимось схоже те, що я розказував про one-time pad. Тобто у нас є потік ключів, ключа, який генерується. Тобто у нас є якесь початкове значення, з нього генерується гамма, яка повинна бути довжиною з наших повідомлень. І шифрується просто XOR-ом. Це працює дуже швидко, але діло в тому, що, опять, знову ж таки, твій стрім, він якоїсь фіксованої довжини, не може бути великий. З нього генерується гамма, тобто вже не зовсім рандомно. Сам більшість реалізацій алгоритмів каже, що воно там через якісь там, не знаю, там 10 терабайт повторюється, але знову ж таки повторюється. Тобто в теорії його можна брутфорсом перебрати. Є така атака проти, наприклад, це було, по-моєму, версії 4, чи до стрім-сайферів, тобто до стрім-шифрування. Коли ми знаємо, що, тому що використовується функція XOR, коли ми знаємо, що в зашифрованому тексті якийсь кусочок повідомлення, не те, що знаємо, яке було до того. Наприклад, там ціна. Так? Тобто ми знаємо, що ми там за товари передали ціну, там, нехай буде один долар, краще навіть 100 доларів. Ми знаємо, що от з цього байта по цей, тут зашифрована наша ціна. Яким ключом зашифрована, ми не знаємо. Тобто ніби все секюрно, все прекрасно. А так як XOR, ми можемо зробити так, що ця ціна буде в зашифрованому тексті не 100, а 1 долар на 3. Тобто ми не знаємо ключа, але ми можемо впливати на зашифрований текст так, що поміняти якусь частину після того, як він розшифрується. І щось таке, схоже, базується на падінг-форк ротації. Тобто воно теорія така в нього входить. Щоб такого не було, повинен використовуватися MAC, тобто Message Access Code. Тобто шифрується наше повідомлення, з нього знімається хеш і передається разом з цим зашифрованим текстом. Як тільки міняється один біт, хеш міняється, тому що він перевіряє, він в нього розшифровує, знімає новий хеш, воно навпаки зашифровано знімає хеш. І порівнює. Якщо хеші не спопали, значить щось було по дорозі поміняно, чи треба переслати ще раз, або взагалі відкинути. MAC не тільки використовується, наприклад, там, в SSL і так далі. Часто, наприклад, якщо у вас там форма, який там, наприклад, є ліміт на кількість посилань, так, наприклад, тисячу в день, щоб якийсь бот не зайшов і вам не генерив цих кліків, воно може передаватися разом з нею MAC. Тобто всі параметри, які є навіть в плейн-тексті, якщо цей параметр міняється, а MAC був згенерований, вони вже не співпадають, вже такий реквест просто не пройде на сервері. Блочний шифр. Блочний шифр відрізняється від потокового тим, що дані шифруються блоками. Тобто, якщо потоковому у нас є всі наші дані, значні повідомлення, воно зараз XOR-ом зашифрувалося, на тому все. Тут блоком, тобто текст ділиться на блоки, кожен блок шифрується, і вже в результаті ми отримуємо наш зашифрований шифр текст. Через те, що використовуються різні, тобто там блоки довжини 8 чи 16,
12 байт. Якщо, наприклад, ми ділимо наші повідомлення, там, нехай буде 9 байт, блок у нас 8 байт. Тобто перший блок 8, другий 1 байт. А блок завжди повинен бути дуже несталий. Це використовується падінг, тобто, щоб вирівняти його довжину до розміру блока. Падінги бувають різні, розкажу. І бувають різні режими в блочних шифрах. Це ACB, CBC, детальніше трошки це розкажу. Тобто ACB – це коли кожен блок, який в нас є, шифрується окремо. Одним цим самим ключом. Тобто 8 байт ключом зашифрували, ще 8 байт ключом зашифрували, ще 8 байт. Тобто перший, якщо можна робити паралельно, вони між собою ну, незалежні. Чому така проблема? От це plain text. Це зашифрований в режимі ACB. Тобто через те, що блоки шифруються одним тим самим ключом, шифруються паралельно, то ну, загальна картина видно, що було зашифровано. Не сильно то помінялося. Ну, кольори змінилися, там, ще щось. Через це використовують, ну, ACB режим дефолт, напевно, вже виключені всіх можливих там, тузах, поставках, лібах. Через це використовують CBC режим. Тобто це electronic coding book. CBC – це коли блоки, ну, слідуючий блок використовує дані зашифрованого попереднього блоку. Через те, що він використовує дані з попереднього блока, йому треба щось робити з самим першим блоком. Для самого першого блоку вже немає попереднього блока. Для цього є initialization vector, тобто розміру там, 8 чи 16 байт, яке значення, яке в ідеалі мало би бути там, рандомне. Саме гірше, коли воно дорівнює 8 нулів. Тоді нічого не стається. Тобто тоді там цей кусочок можна. Коли інституційний вектор, наприклад, там 8 нулів, да, то якщо ми шифруємо одне й те саме повідомлення, то перший блок завжди буде мати однаковий вигляд. Тобто ми можемо робити якісь припущення. Ну, це вже залежить від реалізації. Ну, він більш ніби так. Безпечніше, ніж CBC режим, тому що, ну, ви бачите, краще, ніж це. Але він вразливий до падінг Oracle атаки. Тобто, знову ж таки, краща річ, краще це, але не працює. Детальніше працює. Тобто, є initialization vector, є наш шматочок plain text, тобто блок, там, не ксориться між собою, шифрується ключом. Маємо перший там, 8 байт зашифрованого тексту. Він знову ж таки використовується слідуючим кусочком текста і так його бачити. Я вже казав, що те, що використовується блочне шифрування, тобто ділиться на блок, нам потрібен падінг, коли наш блок не такої довжини, як коли наш plain text не такої довжини, як наш блок. Падінги бувають, ну, різні бувають, але в більшості це там біт-падінг, тобто коли там якимось просто бітами доповняється до довжини. Зазвичай або один, або нуль, варіантів ще немає. Є байт-падінг, коли, наприклад, у нас там з 8 зайнятий тільки перший байт, і слідуючи 7 байт, це буде число, скільки вільних було блоків. Тобто, якщо з 8 зайнятий 1, це буде 6 байт, які мають значення 7. Якщо з 8 блоків зайнятий 6-7, то це буде 1 байт падінг, який буде дорівнювати 1. І є мікшед падінг, це ну, зазвичай використовується в кеш-алгоритмах, це D5 і D6. Він просто додає біт, додає потім якимись там нулями чи FF-байтами вирівнювання, і в кінці ще дописує довжину того нашого кусочка, який попав в блок. Це використовується з того, що там блок досить великий, там блок 64 байта. Тут приклад, тобто zero padding. У нас там 4 просто нулі або одинички. Коли падінг використовується довжина, тобто 4 на ну, тобто 4 зайняті, 4 вільні. Ми в кожному блоці падінга бачимо, що 4, 4, 4, 4. Тобто 4 рази по 4.
Ми тут був там зайнято всі ці, крім одного, був один раз по одному. Якщо буде там зайнято тільки перший, було б там 7 разів по 7. Ну, логічно, досить просто. А це як виглядає, наприклад, там мікшер тестів, якимись байтами вирівнюється і в кінці виписується вже на або падінга, або чого вже немає. Так, але ці лідок ми можемо повернути тільки фактично в кінці меседжу. Ну, а поки у нас меседж дуже короткий. Ага. Через це якраз падінг хорокова атака починається з кінця дуже. Ага. Взагалі, що таке падінг хорокова? Ну, хорокова — це якась штука, яка нам може сказати так чи ні на наше питання. Ну, в реалізації комп'ютерності такі є, так. Тобто шарик цей. Який каже, тільки шарик каже там різні відповіді, а тут реалізація просто каже так чи ні. Ну, сам падінг вже розказував, це там основа блочного шифрування. А разом це страшний сон взагалі всяких там шифрування криптографії, тому що ну, воно дозволяє вам розшифрувати повідомлення, не знаючи ключа, не використовуючи brute force, це робиться набагато скорше, ніж brute force. В принципі, те, що я сказав, тобто вам не потрібен ключ, він працює ну, там, де є падінг, тобто це зачастіше це CBC режим, деякі там є реалізації алгоритмів інакших, які теж мають падінг. Може працювати, але найчастіше це. Причому не залежить, чи це буде там у вас. Чи DES, чи ICE, різниці нема. Це просто ну, так працює алгоритм, так працює атака. Ну і він скорше працює, ніж brute force. Але в основі в ньому лежить XOR. Як і в основі всій криптографії лежить XOR. Ну, давайте така. Може, ну, я думаю, що всі знають, але ніхто не знає. У вас є дві зміни. Треба поміняти між ними значення, тобто там А дорівнює 5, Б дорівнює 10, треба, щоб А стало 10, Б дорівнює 5, не використовуючи третю зміну. Три операції XOR. Так, ну тут все просто. Тобто записуємо А, результат XOR АБ, записуємо Б, результат XOR АП, і записуємо А, результат XOR АВ. Ну, так працює XOR. Тобто, отакі прості правила, коли два однакових буде нуль, коли, там, наприклад, одиниця нуль буде А, можуть мінятися місцями, можна виносити задушки, майже додавання. В чому ж таки от ця страшна падінг-хорокова атака, як вона працює? Ну, по-перше, як розшифровується текст? Тобто у нас є, наприклад, наше розшифроване повідомлення, нехай це буде там 2 по 8 блоки. Як вони розшифровуються? Береться останній блок, береться з кінця. Тобто секретний ключ, який ми не знаємо, тільки знає там серверна сторона. Вона його розшифровує. Тримається якесь таке проміжкове значення, яке не є ще нашим плейнтекстом. І використовується заенкрипчена частина попереднього блока. Вона ксориться з ним, і ми отримуємо наш плейнтекст. То, ну, алгоритм ніби простий. Але от з цього, тобто у нас це є M2 — це наш плейнтекст, I2 — це intermediate для нашого плейнтекста, C2 — це зашифрований для нашого плейнтекста, і C1 — це зашифрований попередній блок. Тобто M2 дорівнює C1 XOR 2. Правильно. А в тому, що я казав, по правилах можна поміняти місцями. Виходить, що I2 дорівнює M2 XOR C1. Тобто це плюс це, получимо це. Ну, теж ніби правильно. Як працює сама атака? Як я казав, береться з кінця, тобто нам потрібен останній байт для початку. Ми робимо ще якісь припущення. От допустимо, що от де це наш байт, який ми хочемо знати. Робимо припущення, що беремо якийсь там байт P, V, A, O, який будемо
робити трейд від нуля до ефекту, то від нуля до 250. Тобто 256 комбінацій для 1 байта, всі можливі біти. Після цього сама атака, так, трошки детальніше. Нам потрібно зробити, поміняти цей шифротекст, тобто ми його знаємо. Це ми знаємо, це не знаємо, тому що ми його перехопили. Нам треба вплинути сюди так, щоб в кінці тут з'явився валідний парінг. Тобто для такого повідомлення, допустимо, що повідомлення наше закінчується тут, валідний парінг буде один. Тобто один байт повинен бути в кінці. От ми беремо тут наше припущення, тобто якийсь байт, який тарується від 0 там, до FF, робимо XOR 0.1, тому що нам потрібно буде відновити його, міняємо його тут і просто кожне це повідомлення відсилаємо на сервер. Ще така деталь. Один Oracle атака працює тільки тоді, коли сервер нам каже, нічого, що він розшифрував, або в нього якась помилка сталася. Ну, якщо він детальніше може сказати, що це Padding Oracle помилка, тобто річ так, що це помилка Padding, то це взагалі прекрасно. Але зазвичай, якщо сервер відповідає вам окей, або помилка, ну, веб-сервер, або там 500 error, коли ви просто міняєте в зашифрованому тексті, кому відправляєте якісь значення, це вже ймовірність того, що там буде ця атака. Тут так. Тобто, наше припущення, наш шифротекст, що у нас повинен бути в кінці 0.1, М2, тобто вже той текст, який повинен бути розшифрований, це буде C1, плюс це intermediate state, тобто якого ми не знаємо. Це у нас зрівнює D і A, тому що у нас 2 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
Це ж корочок, це лишається тільки це. Це 1.8, ми знаємо, може поміняти місцями. Тобто, наше припущення, якщо паддінг правильний, то наше припущення правильне. Тобто, якщо паддінг там один сервер сказав, що все окремо, окей, його розшифрував, як розшифрував, не цікавить. Тобто, ми вгадали останній байт, без ключа, ми його розшифрували. Слідуюча атака йде, просто береться попередній байт. Тут вже повинен бути, ну, так ми знаємо, який був plaintext, то ми можемо розрахувати, ми знаємо, які був навіть ці. Може, тут повинен бути 0.2, тут повинен бути 0.2. Тобто ми доповняємо просто паддінгом з кінця, що наше повідомлення. Взагалі, так як казав, вже було знайдено ніби в SSL, але ніхто його в SSL не використовував як атаку. Найбільш такий розповсюджений це було паддінг Oracle атака, наприклад, в ASP.NET, коли, тобто ви включаєте там U-State, ви включаєте шифрування, там файли віддаються, ніхто їх не бачить, і, ну, ніби так, зашифрований текст, який дозволяє, але через те, що там була помилка, що коли міняється шифротекст, сервер казав, чи не зміг розшифрувати, чи не зміг, це не давав якусь помилку. І можна було перше вичити, ну, в .NET, ASP.NET є файл, називається web, в якому лежать всі настройки, які ти можливо. Пароль до бази, там, ключі шифрування всього решти. Але він, його можна вичити тільки через там, задовше його правильне ім'я в зашифрованому вигляді. Тобто, якщо це все було правильно реалізовано. Паддінг Oracle атака дозволяла його вичити. Тобто, ну, після того, як ви знаєте пароль до бази і всякі решти ключів, то більше вам, напевно, не треба. Також це, ну, я її. В .NET я один раз бачив реалізацію, але воно в .NET другому, в третьому було пофіксено. І в 3.5 були просто рекомендації від Microsoft, як зробити так, щоб воно просто ця атака не прийшла. Тобто воно в реальності було,
Але через те, що це відповідав кожен раз однаково за кількість і рухомості, тобто не було різниці між ними в кодом місті. Не було різниці, то вже отак і не працювало. Тоді тулза пастелька дозволяється провести, причому вона не тільки, наприклад, з дотнетом працює, вона дозволяє вам сказати, що от, теоретично тут зашифрований текст, так? Може бути там BC4, або просто HEX, або там ще якомусь вигляді. Вона там, ви задаєте цю частинку, цей запит, ви задаєте який саме шифротекст, і воно пробує просто відправити, зробити різні зміни і дивиться по статистиці відповіді, що відповідав сервер. Тобто, якщо воно може якось там визначити, що от ці відповіді відрізнялися, то, можливо, отак проведе. Була ще вразливість Patch My Faces. Ну, я її не бачу в реальності, на жаль. І тільки знаю в теорії, що вона... Була ще є така тулза, яка дозволяє цим працювати. А врешті це такий маленький фреймворк, який дозволяє вам реалізувати Patch My атаку, ну, так як це Python, практично для будь-якого там протокола, ну, напевно, не нижче, ніж там TCP, тобто вищого рівня, TCP, всякі там, можливо, навіть бінарні всякі різні. Тобто вона дозволяє просто простіше, тобто ця тулза якась скастомізована під там типи даних, там, чи там якийсь рекодінг перед тим, як відповідати значення. Тут можна собі написати, змалюватися, що цікаво. Як взагалі боротися, щоб Python Oracle атаки взагалі не було у вас, навіть якщо вразливість така існує? Ну, по-перше, це Mac. Тобто, якби використовувався Mac, причому використовувався правильно, тому що Mac повинен перевірятися до того, як перевіряється Python. Тобто, будь-лі, ця атака, можливо, тільки через те, що Mac там є, там існує, він працює. Як працює? Він дуже працює. Але через те, що він перевіряв не, наприклад, там пізніше, не в тому порядку. Виходить, що він повідав помилкою клієнту, що от в мене виникла Python Oracle атака. Тобто він мав спочатку до дешифрування перевірити, чи дані якісь не мінялися. Тоді би він просто сказав, що в мене помилка, яка він би не казав, ну і навіть би він повів, просто сказав, пересилив мені ще раз дані. Тобто повинен бути Mac, який повинен бути в правильному місці прикручений. Якщо, наприклад, Mac-а нема, то не потрібно якось користувачу, бо клієнту, який робить такий запит, відповідати, чи в нас виникла якась помилка якогось типу. Тобто, ми будемо врахувати, що ми твій реквест завжди з'їли, а що ми з ним всередині зробили, це наша робота. Тобто не казати користувачу, що от там, у нас чи виникла помилка при дешифруванні, чи виникла помилка з патінга, чи там, не знаю, виникла. Ну, вже, коли вже парсерний текст, вже немає смислу, напевно, от, на цьому рівні не потрібно. Або можливо використовувати інші режими блочного шифрування, це, наприклад, це FB, це Cypher, Feedback. Інакше не працює, в нього ж такої можливості немає. Сам пудл, ну, як я вже трошки казав, тобто в пудлі пудл вразливість SSL-V3, це досить старий протокол, до якого до недавнього моменту ще ніхто не хотів відмовлятися, але так вийшло. Треба відмовлятися, хоча б перейти на TLS, там, версія, краще на 1.1. Чому ж, ну, вже казав, тобто це Python Oracle атака майже практично в чистому вигляді, але її реалізація на практиці в варіанті впливу досить складна, тому що перше вам потрібно перехоплювати трафік, тобто робити managing middle, перехоплювати трафік від клієнта, якось його там дивитися і відправляти його трафік далі назад. Проблема в тому, що якраз атака сама реалізується як? Що, допустимо, ви зайшли на якийсь сайт, який, ну, нехай так, ви залогінені, наприклад, в Facebook, так? Facebook вам передає кукіси через зашифрований канал, тобто все кльово, все зашифровано, ніхто його перехопити не може, ніхто не знає, що з ним робити.
Ви заходите на якийсь сайт, який, наприклад, не знаю, має якусь ін'єкцію, яка там 100 разів в секунду відправляє лайк на якусь сторінку. Тобто для того, щоб працювала ця атака, нам потрібно однотипні запити завжди. Тоді, тому що ми в SSL ми не можемо просто перехопити там зашифрований текст і якось його поміняти, як ми захочемо відправити. Тому що там є сесія, там є перевірка, чи від кого клієнта прийшло. Ця інформація тільки встановлюється, коли сама сесія, договір між клієнтом і сервером SSL створюється. Тобто ми ці даних не знаємо. Але якщо ми перехоплюємо повністю весь цей запит, тобто однотипні запити, ми теоретично знаємо, в якому місці там кукіси ставляться в самому зашифрованому тексті. І от ми ці запити, які пересилаються, просто міняємо як для падінкорику атаки. Тобто достатньо байта там керує ти. Тобто це валідний запит, який ми просто чуть-чуть підмінюємо. І ну, нам треба слухати відповідь від сервера, через це повинен бути managing middle proxy якийсь. Тобто нам потрібно сказати, чи сервер сказав, що це там Python Oracle проблема, чи це просто там неправильно, чи він не зміг розшифрувати, чи через те, що він розшифрував, але там якісь значення помінялися, то невалідна сесія, чи кукіси, ну, не працює. Це якраз тут три степи, які потрібні для того, щоб Python Oracle в теорії працювало, тому що на практиці ну, немає якогось експлойта, який міг би це показати так просто. Як з цим боротися? Ну, взагалі відключити той нещасний SSL-3, де тільки можна, тобто на сервері. Деякі, наприклад, кастомери, які там замовляють, якісь там, ну, щоб у вас все було секюр, навіть хочуть, щоб у вас було виключено це на клієнті. Ну, в теорії, якщо сервер не підтримує SSL-3, клієнт його не може заюзати. Ну, не вийде. Але проблема в тому, що на клієнті виключити не завжди просто. Тобто, якщо клієнт використовує просто OpenSSL як базу якісь і настройки системні, тоді простіше. Якщо він використовує там якісь, не знаю, біндінги зверху на тому, то, наприклад, ну, в Ruby SSL-3, по-моєму, проблем немає, там деякі речі, які виключити просто так не виходить, не дозволяє, немає таких опцій. А, ну, основна річ — це просто його на сервері виключити, забути про нього. Все, його історія пройшла ще 10 років назад, тому все скінчиться. Ну, який маленький отлайн, тобто Python Oracle атака, яка була в 2002 році знайдена, до сих пор жива, я думаю, що вона буде ще не раз відливати. Тобто це така, ну, концептуальна атака, вона не залежить від реалізації там якихось інших фірм протоколів. Це от атака в блочних шифрах, де використовується CDC режим. Ну ще раз, виключити її сервітри, будь ласка. Дякую. Подозрительном запросе, как сервер может узнать, это попытка дешифровки или же это неправильный запрос? Ну, если там, например, идет неправильный паддинг, зазвичай майже всі лип генерують паддинг error exception. Тобто на сервері це видно. Але він не повинен це вказати назовні. Він казати, окей, 200, все, сунься. А собі всередині можна якось спробувати. Ну, тому що паддінг може бути проблема, ну, тобто перевірка паддінга може бути просто, що дані побиті. Рідко буває вже в наші часи, от такого буває. Коли слово канал, тут з клієнта погано. Тоді на пам'ять.